Режимы стрельбы? На Б. На Б, понял. Ебай, у вас тоже такая цель, да, типа, знаете, куда падают, типа, вот таки сзади полоска спит самолет. Та-та, чи знову аэропорт? Там нема нічого, там є, ой, там є, був Свонтед. От там ось Свонтед є. Давай, там хочете зайняти? Ну ладно. Ну давай, стрибаємо. Машленс, да. Ну на Машленці якраз може бути заруба. Конкретно. Але можна я візьму? Дайте я візьму контракт. Це центр карти. А воно не буде рахувати, навіть якщо хтось з нас прийме. Чекай, чекай, чекаємо з крейтами. Ой, бля, як крейт один. Що, за прошло тобі не зарахувало? У мене контракт і цей квест іменно в... А, на Машленці типу взяти. Я понял. Ні, Машленц. Ну так, мало би всім по ідеї. На вірочку ліпше так. Експа все рівно на контракт. Буду однаково ділитися, якщо ми живі. Лутаємося, хлопці, що є сили. Добре. Лутаю, блядь. Я зразу маленькі домики ці. Гроші, блядь. Бластермайн. Дуже добре. Ми четверті. Треба лосости, блядь, що є сили, нахуй. Ну, то, на початку... Що є сили! Коливається дуже сильно. Це просто. Тут ще другий ще. Бадже, от другий. Треба ті доміки, те, що зараз стане сьомі, якщо не... Я лутаю, я майже вижу... Я по черзі всі доміки просто. Всі кімнатки вбігаю. Батлрейдж, не... Вайфпістол треба лишити. Ми п'яті по рану. Підтяжка сюди сиська, а мені б таку, бля. Що, Володя? Падає. Хоча такої навіть не існує, походу, 40-90 скільки коштує? 2000 баксів. Чи 2500? О, сейф ревай. Back on top, вже знову другий. На 5. Не продав айтеми, які мав. PlayStation. То, давайте, що, берем баунті. І погнали вбивати баунті. Давай, ну давайте. Бля, вона на чому треті. Чи може перші бабки за сейвом? Якось. Ну десь я підем по дорозі бабки за сейвом. Давайте скинемося, давай йдемо на PlayStation. То, чекай, чекай, так, йдемо на PlayStation, продамось і тоді я цей. Я кидаю зразу балун. Угу. Це, яку я що збираю. Гарно, гарно. Але нам все одно не хватить, нам в Юре 200, в мене 108. А, вже ти вже кинув було. Біжу, біжу, пушок. То ми вже на фул Юра закинули, походячи. А, ще 15%. Може... Ні. Може на байстейшні, може Юра за 20к ще один балун купити і докинути все, що є. Давайте, може, на баунті, і дивіться, біля баунті є свиня. Да, давайте на баунті. Погнали на баунті. Давайте. Бля, в мене бабла трохи дохуя. То купіть на PlayStation балун за 20к і це докиньте все, що є. Це ж не дохуя, блядь. На гобля пішли їм бувати. Ну, типа, вас 300, вас на двох 300, якраз, типа, щоб балун заповнити. Бо там ще є цей... Там можна буде здатися. Ну так, але ми ризикуємо. Не ризикую, то і не п'є шампанського, ага. Так. Як хцете. Головне не раште тоді просто і все, я зловою буду. Так, давай. Більше. Давайте я влечу спочатку бомб дроном. Перед рашем. Давай. Давай, давай, давай. Лети, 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 голубе, голубе. Давайте піднімаємося ще вище. А вон летить кіп.
Да, мидку. 15-16, 18, 19, 20. Ну ми другі, але ми від першого прям відстаємо десь. Да, лям вже перше майже. Ну кажу, нам треба йти вбивати, бо і так по суті місця не, там, де лутатися нема. Лут, якісь дропи летять. Теж дропи десь падають. То він там знаку біля... Можна бейстейшн є ще, можна цей. Да. Можна якраз на бейстейшні засейвити бабки і бігти їх вбивати. Так, ми вже майже... Вони теж, вони теж... Вотіп! Вотіп, піднявся щойно! Плоті направо! Бачу. Давай... Я не мію оверхед. Кажи, якщо будеш бачити десь... У нас топ-1, це топ-1 біля нас. Баунті це топ-1. Я нікого не бачу. Так ми якщо їх джахнемо... Буде бомба. А він же злетів, він же Багдар полетів. А, вони свалили просто. Єбать. Засейвили бабки, ходу і свалили. Да, треба заєм бабки, типу... На вертіку заходи заєм. Мене батарея сідає. Коротше, я купляю ту свиню. Балончик, да, давай. А тут бабки здати можна зверху, не треба свиню купляти. А, реально. Ну, то лиши її поки, не кидай просто. А, ти не купляв ще. Чи ти не купляв? Ні, я купив. А, купив. Ну то все, то хай буде. На потім. А свиню зараз викличем. Bounty expired. О, до речі, ще Most Wanted є. Да, віддаємо на тіну Most Wanted зразу після цього. Але дивіться, той топ, ну вони близько, все равно в Агдарі, ми можемо до них собі... Да, так і хочеш до них піти. Залетіти. В мене є Counter UAV, блін, в мене є Precision Mortar, хоч все є, що треба, блін, тільки треба йти їх вбивати. Так, здавайтеся. Я здаюся. Я біжу від Погнали. Погнали, беремо Most Wanted. Давайте, беріть Most Wanted, і ще може Most Wanted збиваємо, і тоді летимо на них. Біжимо на того чувака вже вулдову. Чи вже біжимо на того чувака вулдову. Як ви хочете? Тут вообще не лутано, пацани, я не знаю. Ну, Вова взяв вже Most Wanted. А ми можемо, в принципі, бігти, але Вові тоді просто треба акуратно, а не... Да, Вова буде ззаді. Маєш якусь снайперку, Вова? Так. Вова. Так, я тут. Я нападаю. Можу по шнурку піднятися, але хочу залутати, що тут. Вова, тіп, тіп на криші. Вони вже вообще там. Вова, тіпи. На криші там тіп. Окей. Полетів, вот. Так, я цілю. Не бачу. А вон летить на парашуті один. Блять, поняв. Пав на кришу, тут там демітка. Червона. О, тут ще падає. Ти що, ти ще погнали? Бля, ми вже шосі, пацани. Тут все залутано, тут нема що робити. О, там морка срай, бачу, ти з наших. Машина до мене їде, блядь. Зараз переїде Аня. Норм об'їхала. Да, я її бачу. Вони зупинились, вони зупинились. Вийшли. Є, ну вийшли, їду далі. Поїхали далі. Вони теж походу на мост. Во, вийшли тепер. Бачу їх, вон отут тип. Забіг будинок. Мітку? Забіг будинок. Я кину мітку отут. Оцей? Зелена мітка, ну, забіг там... з двері. Я кидаю мортир, забігаємо. Давайте. Машина. Може почекати, вони зараз на кришу вилізуть. Бачу машину. Це нубчики, походу, бо в них скине дефолтні. Жесть, так мені здається. Його колесо пробив. Справа нас, справа нас і чуть. Його нокнули, походу. На заправці нокнули, типа. А чи не я? Так, його добили, його добили. Знизу нас. Двоє типів! Ну, да, через неділю розпсиховався. Одного нокнув. Хорош. Біжу до тебе. А. Да, флешку. Ще один. Мене справа ще десь дивляться.
Ззаді. Контракт комплект. Зверху типа. Зверху типа, да. На парашуті, вон. Бачу їх. Мінус. Лупіть. До хера. Збираємо прям всіх. Нокнув. Добив. Найс. Забрав золото. А, ті далі полетіли. Забирайте цю хуйню, давайте. Голдбари. Пацани, я свиню в нього підібрав. Забирайте, ходіть сюди. Третій, ми догнали, файно догнали. Що ви, хлопці, я свиню підібрав, я можу поставити свиню. Треба свиню, да, став. Да, давай став, закинемся. Все. Все, балон пулок тяж, погнали. Є ще один, чуєш те, що я купив? Давай, став ще трошки. Давай, зараз ставлю ще одну. А нам не хватить, щоб його наповнити, той другий. Хватить. Ми будемо зараз вриватися на аеродром. Там 300. Там топ один. Їде машина, машина біля. Машина. Хуярте! Нохнули. Найс! Забирайте, ставте. Добив. Гроші здає. Закидуйте бабки всі. Я буду лутати. Данон, закинь бабки. Та він битий. Що ви там лупите по ньому? То я випадково. Хотів йому, блядь, голову нахуй відкрутити. Забирайте гроші. Там же якщо лут, блядь, поваляється, то вже все. Смерть. Погнали на тіпів. Давайте на машину і в аеропорт. Да, в аеропорті. Є звук. Перше місце знов відірвалося. А, це машина зрадила. Давайте, сідайте. Бо я багажник. Погнали. Чекай, що в мене по пресіжнах? Ще є, блядь, трохи є. А не є пресіжен страйк теж є. Стріляю. Благословий. Це стукнув просто в цей. Вилізаємо? Чи де? Прям вриваємося, давайте сюди. Да. Ось сюди вниз. Він десь сюди. О, контакт, отам. Контакт, от де там? Мітка. От, бігає. Ззаді, пацани, ззаді! Стріляй! На мені! Я одного нокнув, але в мене херня. Він з дробовика в спину вийшов. Залітаємо, бля, їбашим їх. Де він? Вова, мітку? В середині. Да. Це не топ-1, це просто один з топів. Та подин такими коронкою, типа. Дивіться, щоб не було ті вайпу, живіть хтось. 10 секунд. Я живу. Нокнув одно. Залітаю. Блять, їбать мені бабла, я хуєю. 300к. Я балун кидаю, коротше, собі прям під ноги і зараз за цей задепожу. А я не можу покинути, бо я в будинку. Я гроші забрав. Січу на вулиці. Справа! Справа, водник, дуже є тебе! Нокнув. Є! Тімвайп? Бив того... Тімвайп, ревенч того тіпа вбив, щоб мене тоді... Я балан кидаю. Правда є? Забрати, все, нахуй. Давайте, закажіть свині, 7000. Здайте, ставте свині. Я кинув вам. Ще є, цілить. Та блядь. Звідти уїб, сука, єбана машина. Нормально, ми топ один. Дам на свиню, чуваки. Один! Сам так за мені, пізда мені. Поставив точку. Це мій мортар, погнали. Там тіп дуже дохера налутав, пацани, з дробовиком. Пушти його. Де? На коса, він зброняв, збив. Хорош. Редан. Зверху! Вот! Йомай, скільки тут всього. На середині. В мене з дробом знов. Ще один з дробом. Всередині в будинку. На тобі? Там де ми, звідки ми вибігли. Так. Де, блять, сука, гандони. Звідки ми вибігли. Юро, обережно, він з дробом. Їдемо, здамося. Мітку, якщо побачиш. Я його мокну. Хорош, добивай. Все. Їдемо на свиню. Так, їдемо на свиню, все, погнали. Та в нас по суті не так багато бабла. Все, я в машині. Давай. Сідайте. Зараз я би щось наше. Я біжу на свиню. Давайте їдьте, якщо. Давай, добре. У мене був бареш. Я би ще продав на PlayStation.
Повертаємо початку. Я зараз може залізу на кришу цей. Так, бо це ми його почали. Але типу я теж два ляма маю. Вони досить близько. Буквально вони від якийсь кіл від нас відстають. Запустив. Ну, блядь. Так, якщо зробимо два підряд, це буде заєбісь. То це взагалі буде бомба. Так, в мене стука. Тоді броньовик, до речі. Знову. Давайте, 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 збирайте. Не беру шо, шас, не пролу, тоді ще, блядь. Мене 36к всього. Знизу, знизу ще є. А, це вже додатковий час. Вертушка підлетіла. Блядь, броню поставляйте. Блядь, ще ся одну після цієї. Я біжу. Данон. Сорі, пацани, я тут, блядь, не стаєш? Ще не стаю, блядь. Та, то викликайте ще одну. Зараз я біжу, що в другу сторону. У нас тіпа близько підбирає. То просто каса. А є якісь присіжені, якісь, блядь, UAV-шки? Треба крейте, походу, лутати. Влад! Що? Винесу на кришу ще. На PlayStation. Подивіться в рюкзаку, чи вас нема чого продати, чуєте? Мені хтось стріляє, не знаю звідки, десь звідси. Маю що продати. То на PlayStation ще не забудьте, часу мало, хвилина ще. Давай ще зразу. До нас тіпа на другому місці дуже близько. Десь стріляли по снайперка. Угу. Біля мене тіп, снайпер. Де? Нок. Тімай, хорош. Тімай. Вон тім! Тіпа! Вон там! Нок. 200к, нормально. Пайні, я йду одразу цей. Ході сюди. Я теж біжу. Кеш закидаю. Я ще тут лутаю. Я не встигну, походу, блін. А чого не встигнеш, встигнеш. Ти встигнеш. Біжи! Я крию, біжи. Ран, бой, ран! Я не встигну, походу. Yeah. Чотко. Вістіка сюди. 20 секунд. Ми... Так, до нас типа близько. Вона може в кінці зараз, якщо вони в файті, то вони можуть догнати. Да, я не встигну, пане, ні? Та пофіг, ти тоді просто живе. Просто живе. Та 71к, це херня. Так, все? Да. 5 секунд, 5 секунд. Секунди. Ми виграли. Да. Найс. Два сюда, два підряд. Так, все, я ліваю. Ресурс. Там ось сервак запустили. Солідно, я такого не очікував. Вовка, давай до нас. Бубер, ти тут? 760 тисяч. Ну, 600 я. Майже лям. Без 3 тисяч. А, ні, без 13 тисяч. Так, поки всі збираються, я 5 хвилин на фіках.